пам'ять відомого українського політичного діяча, військового, державного діяча, який, скажімо так, був основоположником боротьби за незалежність нашої держави, за незалежність, за самобутність нашої нації. Тому дуже важливо так і сьогодні пам'ятати про таких людей, про їх діяння, про їх досягнення для майбутніх поколінь, тому що зараз ми якраз знаходимося в стані також відстоювання своїх кордонів, також своєї держави, тому надзвичайно важливо вшановувати пам'ять.